Як там з імпортозаміщенням? Досі відбуваються поставки з Російської Федерації, хоча рішенням РНБО це заборонено. Давайте так. Ну, по-перше, програма імпортозаміщення – це один з пріоритетів, які ми зараз поставили. В нас є окремий департамент, який зараз займається якраз інвентаризацією всієї продукції, яка потрібна для імпортозаміщення. Що таке насправді, у що упирається імпортозаміщення? Воно упирається не в контрабанду, не в бандитизм, воно упирається в дуже просту історію – гроші. Наприклад, в нас є наш танкоплот, да? Який треба зараз доробляти, модернізувати, або є Т-64, який теж треба домодернізувати, і там є декілька у нас дослідно-конструкторських робіт, наприклад, Краб і Бастіон, які треба просто профінансувати, це там порядка 30 мільйонів гривень, для того, щоб воно стало висококласним, і ми тоді реально виготовляємо танки. Не всі, тобто не то, що не всі, дуже мало країн світу, які можуть виготовляти танки. Це дуже насправді така високотехнологічна історія. Да? Я вже не кажу про те, що танкова техніка пішла дуже вперед. Україна все ще змагається на зовнішніх ринках по цьому. Але ми можемо виготовляти той танк, який ми зараз виготовляємо за 5 мільйонів доларів, робити його 3 мільйони. Ми можемо дійсно використовувати тільки українську продукцію. Ми це бачимо по розрахунках. Потрібні гроші, потрібне планування. Я скажу зараз, що і ми з Міловадовим зустрічалися з міністром економіки, і наш прямий куратор Світлана Панаєтіді, яка заступник міністра економіки, вони це розуміють. І я думаю, що наступного року ми вже запустимо декілька ДКРів, тобто дослідно-конструкторських робіт, які дозволять нам почати вже в такому масштабі робити імпортозаміщення. Хоча, знову ж таки, так, я визнаю, що дійсно є техніка, яку виготовляє українське виробництво, в якій використовуються російські комплектуючі. Але це не означає, що вони, наприклад, контрабандою заводяться. Хоча, можливо, є такі речі, і ми знаємо, що вони такі були. Але рішенням РНБО це заборонено. Дивіться, проблема не в тому, що рішенням РНБО заборонено. Ну, все-таки це деталі, так, оборонної галузі або подвійного призначення. Я не кажу, що робимо ми, і я не кажу, що ми використовуємо. Але на українських заводах використовується банальне запитання для БМП, так? Наприклад, теоретично для БМП може йти мотор з коробкою Еліксон або дойцівський так званий, або УТД-20. Дойц нам не поставляє, і УТД-20 в нас їх немає. Остання наша розмова з Міністерством оборони. Їхня жорстка умова, що жодна одиниця техніки з російськими комплектуючими не буде купуватися Міністерством оборони. Наша позиція така сама. По всій номенклатурній лінії. Вивчається зараз, де можливо, де неможливо, ми будемо імпортувати ту продукцію західного виробництва або інших країн, які можуть нам подавати цю продукцію. Але я не думаю, що хтось в концерні, в нинішньому керівництві візьме на себе сміливість говорити, що ми будемо використовувати. Я малюю ситуацію, яка була у 2014 році. Вона була. Вона, скоріш за все, і досі є, так? Я думаю, що дуже зменшені кількості. Тому що, по-перше... Ми не говоримо про імпорт, так? Ти говориш зараз про західного виробника. Теоретично німці, коли тобі дають мотор, вони питаються, де буде використовуватися в кінцевому результаті техніка. Правда? Так званий, так. Кінцевий споживач. І коли ти їм скажеш, що ця техніка буде використовуватися на сході України для боїв, наприклад, чи для захисту України, вони тобі не дадуть на це дозвіл. Я не думаю. По-перше, така ситуація була. Дивись, я думаю, що, по-перше, зараз західні партнери... Останній сербський скандал. Останній сербський скандал я не хочу коментувати, тому що насправді там є дуже багато інформації, яка не відповідає дійсності. Перше, а друге, я думаю, що з цього приводу буде офіційний коментар, тому що це чутлива інформація, зараз не можу про неї говорити. Але що я можу сказати про західну техніку? Так, ми знаємо, розуміємо, що наші західні, давайте будемо чесними, західні партнери не хочуть вступати в конфлікт з Російською Федерацією. Ми знаходимося в цьому конфлікті. Тому в нас є тільки один вихід – знаходити вихід з такої ситуації. Або не купувати таку техніку, купувати іншу техніку. З іншого боку, ви ж розумієте, для них це теж ринки. Ринки озброєнь – це дуже високотехнологічна історія, і на неї, щоб завойовувати ринки, витрачаються величезні гроші. Тому я не думаю, що наші західні партнери будуть в якійсь мірі, знаєте так, собі ж самому урізати ринки. Є інші можливості дійсно заміщати російську продукцію або купувати іншу продукцію. Ці механізми, вони не завжди знаходяться в полі виробництва. Тобто ми не можемо все замістити. Будемо шукати, де імпортувати те, що ми можемо імпортувати.
Іншого виходу немає.